На електронну пошту поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування декількох шкіл у різних населених пунктах. У Білій церкві – це школа номер 12. На місце події відразу виїхали поліція, пожежники та всі інші відповідні служби. Вибухотехніками на території школи не було виявлено жодної вибухової речовини. Наразі пошуком аноніма, який повідомив про замінування, займається поліція.